Тренінг організували на одній з баз Товариства сприяння обороні України. Групу з 10 людей розділили на підгрупи. Зі слухачами працюють два інструктори. Відпрацьовують надання домедичної допомоги за протоколом МАРЧ. Починають з найрозповсюдженішої причини смерті людей на полі бою та у надзвичайних ситуаціях масованої кровотечі. Людям роздають турнікети, показують, як ними користуватись. Верхні, нижні кінцівки. Інструктори стежать, щоб слухачі зупиняли умовну кровотечу правильно. В реальному житті помилка може дорого коштувати, говорить інструкторка Катерина Шевченко. А якщо невірно або не своєчасно застосувати турнікет, саме такий трагічний наслідок – це може померти наш поранений. Або пораненого наступить шок, да? Гіповолімічний шок. Далі починаються завдання із зірочкою. Так інструктор Андрій називає виконання таких самих дій, але із складнощами. Зараз це обертання навколо себе, щоб людина на деякий час розгойдала свій вестибулярний апарат. 14, 15, права рука, права, давай, права рука! Відро треба? Рукавички, ножиці. Один із засобів зупинки кровотечі – тампонування. По черзі слухачі відпрацьовують вправу на манекені, з якого витікає рідина червоного кольору. І воно одразу. Ми його лише викладаємо українською мовою для українських курсантів. Тобто це те ж саме. Кров, легені, серце, колесо – це, власне, оцей от алгоритм. Що за чим робити? Єдине, що ми пристосовуємося до більш таких от цивільних, але під вогнем ситуацій, це от як вимагають от сучасні умови. Сам алгоритм МАРЧ передбачає наступні дії. Окрім масивної кровотечі, за алгоритмом далі по списку йде відновлення дихальних шляхів. Після нього йдуть травми грудної клітини, ознаки шоку, обігрів пораненого, а вже після цього йде робота з іншим пораненим. Володимир, який долучився до тренінгу, говорить, що коли з'явилась така можливість, відклав всі поточні справи. Наразі на даному етапі це дуже важливо. Це такі знання повинні бути майже у кожного, краще у кожного. Вони і так в житті повинні їх знати, а зараз при війні це дуже-дуже потрібно. Такої ж думки Катерина. На території України зараз, де відбуваються бойові дії, повинен ознайомитися з цим тренінгом та пройти це навчання, бо це дуже важливо, по-перше, надати допомогу собі, а потім забезпечити допомогу своїм ближнім. Всього Центр тактичної медицини «Колесо» в області відпрацював подібні тренінги із близько 400 людей. Майже половина з них – військові. Але для них окремий курс, який відбувається зазвичай на полігоні. В Миколаєві курси організовують з середини березня 2023 року. Тренінг триває з 9 до 15 години. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.